стосунки польсько-білоруські в перспективі історичної. Вибітна постача, яка мала найбільший вплив на дії Білорусі і Польщі. Співчесне видаження через призмат історії. В проєкті «От прошлості до прошлості» на фалях Міжнародного радіо «Білорусь». Дзень добры, шановні слухачы, мілымі павітаць чыстых ва аўдыцыі радыёвай ад прышвосці да прышвосці на фалях Міжнароднага радыё Беларусь. Называемся Радзівон Попель. Тэма нашай аўдыцыі дзісяй – дарога водна вончонца польская і Беларусь. Гісторія, новачэснасць і перспектывы канаву аўгустовскага. Проект «От прышвосці да прышвосці» на фалях Міжнароднага радыё Беларусь. Дорогі слухачі, дійсь в нашій колійній аудиції порозмовляємо о каналі Августовським, помніку історії і природи, який в дословним значенню вонче польське і Білорусь, понівач знайдується на території обу наших країв. Канав Жеглюговий, поважений в воєводстві Подляським Польські і обводі Гродзенським Білорусі, вончонці віз і Немен, попшес, Бєбже, Нете і Чарно Ганче, станові помнік архітектури гідротехнічної першої полови 19 віку. Єст знаним забитком архітектури гідротехнічної першої полови 19 віку. Обецня канав Августовський єст об'єктом туристичним ораз символем приязні і єднощі народу білоруського і народу польського, ктура, як віжими, бенде завше захована, незалежне от околічності політичних. Порозмовляємо о історії канаву Августовського, поводах повстання того штучного забитка природи і культури, його обецним стання, а також перспективах на пшишвощ спільного користання з канаву Августовського через Білорусь і Польська. Як завжди, прошу вас, дорогі слухачі, о субскрибуванні канаву Міжнародного радіо Білорусь, коментування наших аудицій, лайкування і удостопняння їх знайомим. Канав Августовський збудовано за взглядів політичних і господарчих, економічних. Проєкт канаву належить до польського менжастану міністра господарки польської ксенча Франчішка Ксаверего Друцького Любецького, який уродився в 1779 і змарл в 1846 року. Франчішек Друцький Любецький зостав воєвода Гродзенським і Віленським, а ще міністром фінансів Королівства Польського в складі Цезарства Російського. Був властителем дубр Станіславовських і Щетинських, таким ужадніким Королівства Польського, ужадніким Цезарства Російського і одночесне олігархем кінця 18-го, першої половини 19-го віку. В 1821 року пруси впровадили єдностороннє запорове цва на транзит товарів польських і литовських з Цезарства Російського через своє територію, практично блокуючи кандляжом достемп до моря. Цікаве то порівнять з тією ситуацією, яка існує тереж, коли края заходня в тій лічбі і німці, так і панство, яке є в певному сенсі спадкобєрством тих прус, впровадили санкції, до речі, Польська теж впровадила санкції пречівко і Білорусі, і Росії. І відімо, що пруси, якщо так можна повідати, ще в першій полові 19 віку теж впровадили таке хандльове ограничення, хандльове санкції пречівко польських і литовських товарів.
І зараз, до речі, санкції країв західніх, Західної Європи теж має цілям блокади доступу товарів білоруських до моря. Це є, очевидно, порушенням актів правничих тезнішого права міжнародного. З тієї причини таке паралелізм існує у нас зараз з 19 віком в Західній Європі. Але звернемося до першої половини 19 віку. В умовах, коли пруси практично блокували хандляжам польським і литовським з теренів Цезарства Російського достем до моря, існяла пільна потреба створення коритажа транспортового, оміяючого територіум прус з центром королівства польського, входзонцего в склад імперіум російського, до російських портів в Курляндії. До речі, зараз теж по впровадженню через краї Європи Західній блокади господарчої, хандльової, неправнічої, тура не відповідає, очевидно, абсолютно не відповідає актам правнічим, теразнішим, міжнародовим, ми, Білорусь, теж стала венці активною працювати з портами і шляхами хендлювими, російськими і хінськими, і в агулі євроазіатськими. І відімо вже Польська, це є дуже цікаве, в першій половині 19 століття, в певним сенсі теж була в подобній ситуації. По проведенню блокади хендлювої, це сторони прус, щоб обходити це ограничення хендлюве для обійстя тих німецьких прус санкцій, потребувало ще, щоб польські хондляжі венці активні працювали з портами російськими на море Балтицьким в Курляндії. В 1824 року представлено Цезажові Олександрові Першому проєкт каналу о вочній двугощі 395 кілометрів, який затвердив го в тим самим року. Першим керівником будови канала Августовського був полковник Ігнацій Прондзінський, польський довідця військовий, який пізніше зостав генералом бригади, до речі, в часі повстання 1830-1831 року. А змарл он Ігнацій Прондзінський в 1850 році. В 1826 року Ігнацій Прондзінський зостав арештований за нелояльність, як мовілем, по 4 літах он зостав учасником повстання листопадового, а по повстанню листопадовим пястовав он високе становіське у польських революціоністів. Тим часом головне праця тієї будови укончено до 1830 року. Проект «От пшешвощі до пшешвощі» на фалях Міжнародного радіо «Біаворуш». Дорогі слухачі, в теж Міжнародного радіо «Біаворуш» аудиція «От пшешвощі до пшешвощі». І я, Радівон Попіль. Дійсно, розмовляємо ми о каналу Августовським. Забитку історії, культури і природи, які в дословним значенню вонче польське і Білорусь, понівеж знайдуєшся на територіум обу наших країв. В часі повстання польського 1830-1831 року аж до його створення не проводзоно жадних праць. Будову укончив інженер Теодор Урбанський. При будові працювало понад 7 тисяч робітників, направде дуже, дуже дуже, під довідством генерала Малле де Гранвілля, який мав французьке походження, як юж зрозуміло з його назвіска, і полковника Росмана. Отварче каналу мало місце в 1869 року. На каналі збудовано 18 шлюз, велі там і мост. Остання часть каналу, так звана Віндава чи Віддавська часть, яка мала вончить новий шлях хандльовий з Курлянським портом Віндава, обецнє, то єст вотевське місто Вентспілс, не зостало збудовано, нестети. Причинило ще до того повстання польське
1830-1831 року. А це найважніше, от 1837 року в Росії зачато будувати колія і одмовлено континування будови. Укінчений фрагмент канаву заховав значення широдльондової дороги водної, служонці до жеглюги, хандльової ораз транспорту древна з Вісви до Нємна і з поворотом. По каналі пливали дерев'яні барки, так зване берлінське, чи берліни, як ще називають барки. То є такі попросту тип барки, очевидно, що вони не були берлінські в простому сенсі, вони, очевидно, не належали до Берліну. Проводзона є під фронт, по дорогах хольових, так званих, або при помоці запшенгу коннего, або незвикле жатко барке чонгнева за помоцю возніцу в барок. В окресі міжвоєнним канав по раз перший стал ще атракцію туристично. На слюзі Домбровка цороку з дужим розмахом відбувалося так зване «Свято Можа». На трасі Гродно-Августов-Гродно регулярно курсували два пасажирські працівці весвове. Вдвуж канаву бігав шестіжовий шлях туристичний, запевняючи досконалі варунки до управляння жеглярства і каякарства. В часі вальк Другої війни світової об'єкти гідротехнічні білоруської частини канаву улегли поважному знищенню через агресію нацистовське, німецьке. Брама дистрибуційна Черток нестети зостала знищена. Але вогуля канав заховався. Хоча ж, нестети, висофуючи войска німецьке, нацистовське, висаджили 3 шлюзи, 8 там і кілька мостів. По війні польська частина канаву зостала відреставрована і використана до цілів туристичних. Пізніше, в літах 2004-2006, проводзоно праце реновацийне на білоруській частині канаву Августовського. Пшес вспарча того проєкту, пшес жонт білоруський, канав Августовський на теренах обводу Гродзенського Білорусі зостав одреставрований. В 2005 року на каналі отварто міжнародове пшеще гранічне між Білорусією і Польською, вивончне для подорожуючих по статках і каяках. Те пшеще гранічне має назву «Лісна Рудовка». По зірніку 2008 року польська і білоруська служба гранічна згодилася на як найшибше отварче того пшеще гранічного для пеших і ровежистів. З тієї причини можна повідати, що рух через те пшеще гранічне між Білорусією і Польською зостав відведений. Сталася перша штучна дорога водна в Європі, лончонцо безпосередньо дві дуже жеки – Вісве і Німен, і запевняла повончення з Можем Чарним, Можа Балтицького, на повудню попшес канав Огінський, Дніпр, систем водної Березини і Двіни. До речі, якщо мовити о канаві Огінським, який є теж знаний як канав Дніпровсько-Німенський чи канав Дніпр-Німен, то є ще один канав на Білорусі, який є важливим забитком архітектонічним, історичним, культуровим і одночасно забитком природи. Канал Огінський зостав збудований вчасніше, ніж канал Августовський в літах 1767-1783. Он вонче жеки Ясельде і Щаре, вончонц в той спосіб Може Балтицьке з Можем Чарним. Так і спосіб, як і канал Августовський. Канав Огінський теж є важним, п'єнкним, туристичним
об'єктом, забитком історичним і культуровим. З тієї причини, мислі, що можна порозмовити по тим канаву в єдним з попередніх відчинків нашої аудиції. Але звернімося до канаву Августовського. Канав тен зостав збудований вздовж польодовцових осядань геологічних і кільку долін. Пшехадзався вздовж ванцюха єзер Августовських і воншонцих єжек. Повєшхня з лівні виносить 82,67 кілометрів квадратових. І треба повідати, що Венгша Ченська канава Августовського знайдується в Польщі. Повєшхня з лівні канаву Августовського в Польщі виносить 74,25 кілометрів квадратових. І повєшхня з лівні на Білорусі виносить 8,42 кілометрів квадратових. Проект «От пшешвощі до пшешвощі» на фалях Міжнародного радіо «Біаворуш». Дорогі слухачі, на фалях Міжнародного радіо «Біаворуш» проект «От пшешвощі до пшешвощі». Я ставий презентер аудиції Радживон Попіль. Тема нашої аудиції дійсяй – «Дорога водна вончонца польської Біворусь. Історія, новочесність і перспективи канаву Августовського». Єжелі мувіч о географії канаву Августовського, то, як юж повідяли, же канал Августовський знайдується в зоні приграничної, на теренах приграничних Польської і Білорусі. Зі сторони Польщі він знайдується в воєводстві Подляським, зі сторони Білорусі в обводі Гродзенським. Розвій туристики на каналі Августовським розпочався в літах 20-х і 30-х 20-го віку юж. Єднак в зв'язку з Другою війною світовою і конечністю реновації висадзоних шлюз, активність туристична на каналі зостала ограничена. Оживлення життя туристичного на каналі Августовським наступило допіро під кінець 20-го віку. Що вінцей, можна мовити о активізації кільку родзаїв туристики єдночесні – екологічної, вичечкової, спортової. Канав вонши 7 натуральних єзер – Нецько, Бява, Студзенічне, Орля, Панево, Кшиве і Мікашево ораз 11 жек – Тосо, Бєбжа, Нета, Чарна, Ханча, Кленовніца, Пваска, аліас Суха, Жечка, аліас Сервянка, аліас Панювка, а ще Мікашувка, Перкуття, Шляміця, Вовкушанка, Осташанка і, очевидно, найбільша велика жека в тим регіоні – Нємен. В язику польським він називається Нємен, в язику білоруським – Ньоман, в язику російським – Нєман і в язику литовійським – Нямунас. Та жека вонче між собою чи края, чи теразніших панства – Біворусь, Польська і, очевидно, Литова. Збірники натуральні повончені з конструкціями гідроулічними, з шлюзами і запорами пшелєвовими, в тим об'єктами услуговими, дорогами і мостами, запасове за опадшення води з поза отуліни запевня вода з єзер Сайно, Серви і Вігри, які знайдуються на терені отуліни. Шість забиткових шлюз Пшевенс, Панєво, Перкуч, Соснове, Тартак і Кудринки є ватво достентних лічньо стежко для пеших і роверистів. Канал оферує туристам ручні можливості. Незрівнане пінкно виружня, нескажительна чистость натуральних краєобразів, лясов і глястих і єзер. Заважча в Польщі в поближу жек Бєбжі і Нети ораз випевняйонцих від заходу на всхід первотна пущо Августовсько. Вінкшось туристів волі подорожувати вздвуж канаву каяками, моторовками і рибами.
Turyści udający się samochodem na kanał Augustowski do strony białoruskiej proszeni są o skupienie się na śluzie Niemnowo i wsi Soniczy. Koło osiedla miejskiego Sapockin w powiecie grodzieńskim obwodu grodzieńskiego Białorusi. Najłatwiej dojechać do niego z Grodna czy Mińska. Istnieje także możliwość zwiedzenia części kanału i jezior Augustowskich statkiem rzecznym z terytorium Polski. W Polsce miasto Augustów położone jest wprost nad kanałem. Projekt od przeszłości do przyszłości na falach Międzynarodowego Radia Białoruś. Dziękuję za uwagę, szanowni słuchacze. Do zobaczenia ponownie w audycji od przeszłości do przyszłości na falach Międzynarodowego Radia Białoruś. Stosunki polsko-białoruskie w perspektywie historycznej. Wybitne postacie, które miały największy wpływ na dzieje Białorusi i Polski. Współczesne wydarzenia przez pryzmat historii. W projekcie od przeszłości do przyszłości. На фалях Międzynarodowego Radia Białoruś.